Водії маршруток не хочуть возити пенсіонерів, незважаючи на пільгові посвідчення. Старенькі не мають зайвих коштів, тому за захистом прав на безоплатний проїзд звернулися до народного контролю. Для Романа Миколаєвича їздити у маршрутці – випробування. Його не раз відмовлялися вести безкоштовно. Їхав 133-м автобусом, показав посвідчення. Ні, ви не маєте права на ньому їхати. Я купив автобус не для того, щоб вас возити. Тиск піднімається, тому що нерви. Над нами ще знущали комуністи, як їх чекісти, сталіністи, тепер ті маршрутчики. Жінки Тамара та Галина, аби не псувати собі настрою, платять за проїзд. Мовляв, не хочуть, аби їх показово виганяли з транспорту. Культурно дає, він мені здачі дає, а я йду гонорова кубіта. На халяву не їдемо, зараз будемо чук-чук-чук, добре, я завжди плачу, чим він відкриє на мене пошику. Я йому заплачу і спокійно їду. А які посвідки показую, не показую, то до лампочки. Ну, може, по мені так незамітно, що я вже така пенсіонерка, ну я вже пенсіонерка. Сваряться, зупиняють навіть маршрутки, виходьте, виганяють. Половину просили, щоб платити. Юрист каже, 7 пільгових категорій таки втратили право на безкоштовний проїзд. Зокрема, такі як учасник війни, член сім'ї загиблого ветерана, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, особи з особливими трудовими заслугами, ветерани праці, діти війни та інваліди третьої групи. Ряд пільгових посвідчень все ж таки було скасовано, зокрема це згідно постанови міськради 115 і згодом це було вирішено і на державному рівні. Проте зараз згідно закону України досі діє постанова щодо безкоштовного проїзду пенсіонерів згідно віку. Тобто усі пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд. Це саме і стосується інвалідів. У міській раді запевняють, звільнятимуть водіїв, які відмовлятимуться возити пенсіонерів безплатно. Людині просто треба показати пенсійне посвідчення. Водій, який допустив дане порушення, ми даємо вказівку і спільно з ОТП проводимо розслідування. Якщо факт підтвердиться, він несе стягнення. Якщо він другий раз допустив порушення, друге стягнення, і третій раз його звільняють з роботи. Якщо вам відмовили у пільговому проїзді, телефонуйте на гарячу лінію народного контролю 0800 502 945. Галина Якушко, Любомир Дяк, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.